продолжай. Прийняли закон, який спрощує тендерні процедури для Збройних сил у умовах особливого періоду. Ми також створюємо можливість для того, щоб армія мала не тільки можливість використання бюджетних коштів, але й позабюджетних коштів, які допомагають зібрати наші громадяни. В той же час я повністю підтримую ініціативи такого жорсткого громадського контролю за використанням Збройних сил.